А тим часом вінницькі бібліотекарі вирішили привчати дітей до книг майже з пелюшок. На базі бібліотеки філії номер 11, що на Свердловському масиві, запрацювала бібліоняня. Щодня у будні, окрім середи, тут з 11 до 13 години дорослі читачі бібліотеки можуть залишити свою дитину. Година перебування 15 гривень, дитяча кімната створена на кшталт тієї, що на першому поверсі міської ради, про новий бібліотечний сервіс у матеріалі далі. З цього моменту бібліоняня вступила у свої права. Відтепер по буднях, окрім середи, тут можна залишати своїх чад і йти у справах. Такий собі погодинний дитсадок. 60 хвилин перебування в ньому коштує 15 гривень. Приймають дітей віком від 4 до 7 років, але за однієї умови. Батьки та їхні нащадки мають стати читачем бібліотеки. Обов'язкова умова, тобто ми повинні залучити до нас читачів бібліотеку, перш за все. І вже через гру ми будемо розвивати в дітях любов до книги. Тобто це теж наш є такий меркантильний інтерес. У бібліоняні своя окрема кімната. У ролі нянь – самі бібліотекарі. Їхнє завдання – не просто стерегти дітей, допоки не прийде мама, а у її відсутність – всебічно розвивати малечу. У програмі сюжетно-рольові ігри, тренування дрібної моторики, інтелектуальні ігри, віртуальні мандрівки та майстер-класи з різних видів народної творчості. Це не буде велика якась група дітей, це буде одна-дві дитини, не більше. Тобто індивідуальний підхід. Нову послугу вже оцінили постійні читачі. Звичайно, зручно, можна привезти дітей, залишити на деякий час і сходити навіть в магазин, на базар. Дуже зручно, тим, що можна сходити за хлібчиком, за кефірчиком, що йому цікаво книжечки. Він їх перебирає, читає, в нього є улюблені книжечки. І дуже близько додому, ми в цьому домі живемо. Бібліотека номер 11 поки що єдина у місті, де з'явився такий сервіс. Ідея створити бібліоняню належить Департаменту культури міської ради. Згодом вони запрацюють і у решті міських читалень. Олена Гуква, Демінжиєвський, телеканал «Віта».